Детальніше про ситуацію на фронті будемо говорити в нашій студії з Сергієм Кузаном, головою Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітаю вас в нашій студії. Отож, якщо говорити про ситуацію на фронті, то ось сказали, що не цитував британців, кажуть, що ситуація йде за планом. У Пентагоні, зокрема, говорять, що контрнаступ йде дещо повільніше, але він не, зараз процитую точніше, але він не завмер. Про це сказав координатор Ради національної безпеки Білого Дому стратегічних комунікацій Джон Кірбі. Це, я цитую, «Європейську правду». От це така розбіжність в оцінці українського контрнаступу. Чим вона викликана? Ну, я більше скажу. Є ще німецькі видання, які кажуть, що власне контрнаступ там не дотримується того темпу, який вони очікували. І це абсолютно нормально, тому що коаліція складається з різних країн, різні експерти, різні групи впливу от формують різні отакі інформаційний порядок денний. Нам, звичайно, що потрібно орієнтуватися лише на наші офіційні повідомлення, на Генеральний штаб, тому що саме вони знають, який план і який графік, якщо так можна сказати, проведення цього нашого наступу, повноцінного наступу, який вже давно можна вживати без приставки «контр». Але ось, якщо ми подивимося на найближчих наших партнерів, то, звичайно ж, Велика Британія – це є та країна, яка є ініціатором в усіх питаннях постачання зброї, яка нам першою допомагає, яка ділиться з нами розвідувальною інформацією і, скажімо так, найбільш втягнута, найбільш включена в усі дії наші на фронті. Тому, якщо говорити про іноземців, то, звісно ж, краще орієнтуватися на британців. Так. Ну, от ви сказали, що ми повинні орієнтуватися на офіційні повідомлення, але ми знаємо політику, що не про все можна говорити от в режимі онлайн. Про деякі речі потрібно повідомляти згодом, тому змушені цитувати іншомовні іноземні джерела, зокрема New York Times повідомила про початок нової фази контрнаступу, який ви закликаєте називати наступом, і головний удар припав на південь України, де бійці Збройних сил України просуваються через мінні поля під атаками російської авіації. От в чому полягає ця нова фаза? Тут треба сказати, що ми продовжуємо знищувати ворожу артилерію, і це є до сих пір нашою основною метою на півдні. Тобто, щоб пройти мінні поля, які зупиняють нашу техніку, наші бойові броньовані машини, звичайно ж, нам потрібно знищити артилерію, яка, власне кажучи, і є основною загрозою для нашого просування. Так от, темпи знищення ось, власне, артилерійських установок за це літо, вони перевищують увесь час, ну, власне, нашої війни. І те, як ми проводимо контрбатарейну боротьбу, то, ну, тут вражені всі, і однозначно росіяни в цьому плані програють. Плюс треба додати іще удари по їхнім складам, по їхній логістиці, це, власне, далекобійними ракетами, Storm Shadow, які дуже дошкульні для росіян. І от лише після того, як ми понизимо їхній загальний бойовий потенціал, в тому числі артилерійський потенціал, от після того ми зможемо проривати ці мінні поля і, власне кажучи, виходити вже більш-менш на оперативний простір. Але ніяк раніше, оскільки це, звичайно, життя наших бійців, і життя наших бійців є основною цінністю для нашого командування. Так. Ну, от, розуміючи важливість утримання тих позицій, які вони зайняли, очевидь, окупанти, і з метою стримання наступу на Збройних сил України, вони почали застосовувати нове озброєння. От прес-служба Міноборони Великої Британії у Твіттер повідомила про значно модернізовану версію гелікоптера К-52. Які ще нові озброєння вони використовують і в чому ця значно модернізована версія полягає? Які вона дає їм можливості, як їм протистояти? Основна функція ось цього гелікоптера, тобто це є
знищення броньованої техніки. І, на жаль, от відстань, ця 12 кілометрів, ну, це солідна відстань для того, щоб можна було ракетами завдати удару, відстрілятися по наступаючим, так би мовити, коробочкам, і далі опуститися, максимально притиснутися до землі, так, щоб не попасти в зону ураження наших засобів протиповітряної оборони. Вони мають озброєння, яке здатне ось ці 12 кілометрів перейти, перебуваючи в безпечній зоні, я вас правильно зрозумів? Саме так. От, що це за снаряди? Ці ракети, тобто це протитанкові ракетні комплекси, ракети класу повітря-поверхня, і от вони для нас є дуже дошкульними. І от саме проти таких гелікоптерів нам і потрібні ЗРК, ну, власне, хоча б там середньої дальності дії. І от ми бачимо, що вже британськими комплексами збивали такі гелікоптери. Ми бачимо, що і переносними також ЗРК ми збивали такі гелікоптери. Звичайно ж, і росіяни їх модернізують. Тобто вони шукають, як не попасти в зону ураження наших комплексів. Ну, а ми, відповідно, намагаємось максимально підтягнути армійські зенітно-ракетні комплекси до лінії фронту, так, щоб захистити наші підрозділи від атаки з неба. От на початку нашої розмови ви дещо торкнулися теми тактики Збройних сил України, яку вони застосовують у наступі. Чи є протидія, чи змінюють росіяни свою тактику протистояння, чи помітні тут якісь зміни? Тут треба сказати, що вони зараз дотримуються свого плану. Тобто вони і далі застосовують ресурси, основний ресурс – це перевага в артилерії, і вони підтягують резерви, тобто які ми знищуємо. Це час для нас, і вони, відповідно, що фактично платять за цей час своїми артилерійськими стволами. І плюс авіація. Тобто ми досі не завдали ударів, ну, тому що в нас досі немає атакамсів, і по литовищам, по аеродромам Підскока, на яких і базуються ці, власне кажучи, і гелікоптери, і армійська їхня авіація. І на сьогодні їхня навіть не тактика, а стратегія полягає в тому, щоб по лінії фронту Куп'янськ-Лиман здійснити тиск з півночі на все наше східне угрупування і змусити нас перекинути туди резерви, які ми тримаємо для успішного наступу на півдні. От від цього, наскільки ми зможемо втриматись на тому напрямку, наскільки ми зможемо зберегти ці резерви для подальших наступальних дій на півдні, і буде залежати хід саме літньої воєнної кампанії. От ми говорили про стратегію, про тактику, про озброєння ворога. Їм вистачає начебто і людського потенціалу, але от якість цього людського ресурсу викликає сумніви, бо я ось читаю телеграм-канал заступниці міністра оборони Ганни Маляр, яка пише, що серед особового складу російських окупаційних військ продовжують поширюватися панічні настрої. Є підтверджені факти збільшення дезертирства, самовільного залишення військових частин, ухиляння від виконання наказів та самокалі з метою уникнення відправки на територію України. А як же тоді бути з цими загороджувальними загонами? Вони що, неефективні? Ну, тут треба сказати, що пані Ганна володіє всією повнотою інформації, тобто вона є офіційним речником від Міністерства оборони, і так всі ті дані сходяться саме до цього центру, і відповідно, що ми можемо зробити висновок, що так, це вже не якісь випадки, а це є тенденція. І вона посилюється в міру того, як ми знищуємо їхні загони, їхні передові загони, і як ми навіть не те, щоб просуваємось територіально, а як ми завдаємо ударів ворогу. Тобто бачимо, що застосування касетних боєприпасів, далекобійної артилерії, ракет Storm Shadow – це все те, що значно знижує їхній бойовий дух. І, звичайно, що із такою загальною тенденцією важко впоратися будь-яким загороджувальним загоном. От ми починали нашу розмову з оцінки різних експертів різних країн темпів наступу Збройних сил України. У мене таке запитання до вас. А яким чином, скажімо, оцей наш наступ, його успіх, його темп, можливо, для когось нормальний, для когось повільний, для когось плановий, як він впливає на поставки озброєнь? Адже наступ, дуже багато техніки знищується, пошкоджується, потрібно оперативно поновлювати поставки.
От яким чином він пришвидшує, збільшує кількість, чи можливо навпаки? Наразі можна сказати, що не впливає. Тобто, якщо ми подивимося на графік виділення нам саме військової допомоги, то тут двічі на місяць, тобто це звичайний режим. Звичайно ж, є коригування, тому що ми бачимо, що після знищеної або пошкодженої техніки вона відправляється на ремонт за кордон. Аналогічна техніка включається в наступний пакет і надсилається до України. Тому йде оцей процес заміни пошкодженої техніки. Тому можна сказати, що ми маємо на сьогодні достатню кількість техніки, достатню кількість озброєнь, тобто 5-7 тисяч снарядів ми можемо випускати по ворогу, і це дає свій ефект. Сьогодні в нашому ефірі ми мали включення з передової, і я пропоную послухати, що сказала в нашому ефірі Валерія на позивний «Лагерта». На даному етапі ситуація стабільна, ми контролюємо ворога, а штурмів набагато менше стало, але посилились артилерійські обстріли. Тобто ворог вже напряму не сильно хоче до нас заходити, але намагається нас турбувати артилерію. Спостереження за ворогом ведеться цілодобово. Тобто жодні їх переміщення взагалі не залишаються непоміченими, якщо десь щось вийде кудись, то одразу, як то кажуть, передають координати, і ми ведемо прицільний вогонь по ним. От йшлося про Бахмутський напрямок, і скажімо, яка там ситуація, ось Валерія розповіла. А в мене таке запитання: чи ось це просування на півдні наших військ, чи створилися можливості для оточення російських підрозділів довкола Бахмута? Я лише би хотів додати, що от пані Валерія якраз дуже підтвердила, власне кажучи, це твердження пані Ганни Маляр. В тому плані, що штормів, я так розумію, що це бійці «Шторм-Зет». І от, якщо бійці не мотивовані, якщо їм тяжко виходити постійно атакувати в наступ, тобто бути гарматним м'ясом, відповідно, бачите, зменшується темп атак от саме цими зеками, тому що там ув'язнених набирають. І, відповідно, для того, щоб компенсувати брак людської сили, брак саме людських атак, вони компенсують це артилерією, тому що вони продовжують виготовляти артилерійські снаряди. Важка ситуація на Бахмутському напрямку, але найголовніше, що ми її тримаємо під контролем, і саме українській стороні належать ініціативи. Тобто ось вихід на панівні висоти на півдні і на півночі забезпечує нам контроль. І навіть те, що вони перекинули досить нещодавно елітні підрозділи десантно-штурмові, для того, щоб перехопити ініціативу, знову вийти на ці самі панівні висоти, бачимо, що ми їх знищили і не дали їм перехопити цю ініціативу. Отже, наразі ситуація важка, але для нас вона вигідна, тому що свої резерви росіяни знищують саме на Бахмутському напрямку. Зрозуміло. Дякую вам дуже за аналіз ситуації на фронті. Про нього ми говорили в студії з марафону з Сергієм Козаном, головою Українського центру безпеки та співпраці. Дякую.